Вітаємо вас на українській телемережі «Контакт». Мене звати Марта Czurylowicz і я дуже рада, що проведу з вами наступну годину. Україна в шоку від військового наїзду на Україну в Криму, і весь західний світ публічно виступає проти насильства Росії. Україна надалі під тиском військової агресії Росії, яка загрожує територіальній цілісності України. Сьогодні прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер в супроводі двох міністрів і президента Конгресу українців Канади Павла Грода відвідав Україну, підтримуючи демократичний вибір і територіальну цілісність України. Євромайдан Канада під проводом Конгресу українців Канади провів марш в обороні територіальної цілісності України та обороні Криму. Четверта хвиля в Торонті зорганізувала свою підтримку Майдану мистецьким концертом. Українська діаспора по цілому світі висловлює свою підтримку в цей тривожний для України час апеляціями до свого уряду, демонстраціями, автомайданами, збором фондів. Одна з таких багатьох акцій відбулася минулого тижня в Торонто. Сьогодні вперше наслідком численних прохань багатьох глядачів подавати новини з України англійською мовою, ведуча телеканалу Еспресо ТВ з України Анастасія Мельник представить першу серію підсумкових новин з України в англійській мові. А у своїй сторінці Stay Ukrainian, My Friends Рон Когут розкаже про форум, який організувало УНО під назвою Experiences of the Revolution, на якому доповідали очевидці-учасники Майдану. Після перерви новини з України. Скільки врешті годиться
Сьогодні прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер в супроводі двох міністрів і президента Конгресу українців Канади Павла Грода відвідав Україну, підтримуючи демократичний вибір і територіальну цілісність України. Конгрес українців Канади вітає візит до України прем'єр-міністра Канади Стівена Харпера 22 березня. Прем'єра-міністра Канади в Києві привітали амбасадор Канади в Україні Jurij, заступник міністра зовнішніх справ України Андрій Олефіров і заступник директора Державного протоколу України Михайло Бордович. Прем'єр-міністр Харпер зустрінувся із прем'єр-міністром України Арсенієм Яценюком. You were the first one who imposed sanctions. You know, we have been, as you say, strongly supportive of Ukraine's independence and territorial integrity, not just recently, but from the very first days of 1991. You can always count on Canadian solidarity and partnership. It's long-standing. In recent months, the whole world has witnessed the courage of the Ukrainian people. Through such dark days, you have provided inspiration and a new chapter in humanity's ongoing struggle for the freedom, democracy, and justice of its citizens. Now you face an even greater test. For Ukraine, the consequences of the actions of the Putin regime are obvious and can only be remedied by their complete reversal. Furthermore, all of us who desire peace and stability in the world must recognize that the consequences of these actions will be felt far beyond the borders of Ukraine or even the European continent itself. We talked about this, Prime Minister. By his open repudiation of the Budapest Memorandum, President Putin has undermined international confidence in the protection afforded by such agreements. Ukraine relinquished its nuclear weapons, the nuclear weapons it inherited from the former Soviet Union on the basis of an explicit Russian guarantee of its territorial integrity. By breaching that guarantee, President Putin has provided a rationale for those elsewhere who needed little more encouragement than that already furnished by pride or grievance to arm themselves to the teeth. Після офіційних зустрічей прем'єр-міністр Канади Стівен Харпер відвідав Майдан і склав квіти на символічній могилі Небесної Сотні. На другий тиждень на «Контакті» детальний репортаж про цей історичний візит. Повідомляємо про зміну часу демонстрації під російським консулятом, що відбудеться в неділю о годині 5:30, а не в годині 3:30, як буде пізніше подано в громадських оголошеннях. Вітаю вас! Це новини з України. В студії «Контакту» Аня Яблонська. В Українському міністерстві закордонних справ назвали головні елементи політичної частини угоди про асоціацію з Європейським Союзом, які є надзвичайно важливими для європейського майбутнього України. Так, у частині преамбула загальні цілі та принципи міститься визнання з боку ЄС європейського вибору та європейських устрімлень України як європейської країни, а також визначені цілі угоди, серед яких створення асоціації, поступове зближення між Україною та Європейським Союзом, поглиблення економічних та торгівельних відносин, зокрема шляхом створення зони вільної торгівлі, посилення співробітництва у сфері юстиції, свободи і безпеки, забезпечення прав людини та основоположних свобод, повага до принципу верховенства права, дотримання принципів суверенітету і територіальної цілісності, непорушності кордонів та незалежності України. Частина «Політичний діалог і реформи», «Політична асоціація», «Співробітництво у сфері закордонних справ та політики безпеки» містить положення, реалізації яких має сприяти розвитку і зміцненню політичного діалогу у різних сферах, зокрема у сфері безпеки, оборони, зміцнення миру та міжнародного правосуддя, попередження конфліктів, нерозповсюдження роззброєння та контроль за озброєнням, боротьбу з тероризмом тощо. Терміни підписання решти розділів будуть визначені сторонами на більш пізньому етапі. Держдума Російської Федерації проголосувала за закон про прийняття до складу Російської Федерації Республіки Крим і утворення у складі нових суб'єктів Російської Федерації Республіки Крим та міста федерального значення Севастополя.
Як повідомляється, цей документ, ініційований президентом Російської Федерації, депутати ухвалили одразу, в першому читанні і в цілому 445 «за» при необхідному мінімумі у 300 голосів. Проти проголосував лише один депутат. Закон встановлює підстави і строки прийняття Криму до складу Російської Федерації. Як ідеться у документі, підставами прийняття Криму до Росії є результати загальнокримського референдуму, проведеного 16 березня в Автономній Республіці Крим та місті Севастополі, на якому підтримано питання про возз'єднання Криму з Росією на правах суб'єкта Російської Федерації. Нагадаємо, що 18 березня президент Росії Владимир Путін і представники нелегітимного кримського уряду і парламенту підписали угоду про входження півострова і міста Севастополь до складу Росії. Євросоюз на часі не запроваджуватиме економічні санкції проти Росії через анексію Криму, але й надалі чинитиме тиск на Москву. Про це заявив президент Франції Франсуа Оланд перед самітом Європейського Союзу у Брюсселі, учасники якого, серед іншого, обговорювали ситуацію навколо Криму. Сьогодні про економічні санкції мова не йтиме, але дипломатія та економіка йдуть пліч-опліч. Дипломатія – це дискусії і переговори, але треба, щоб був і тиск. Тому економічні санкції, вони не будуть ухвалені сьогодні, а в будь-якому разі вони мають бути готові, зауважив Оланд. Також французький президент повідомив, що лідери Європейського Союзу обговорюватимуть розширення персональних санкцій проти громадян Росії, які причетні до від'єднання Криму. Оланд додав, що за нинішніх умов немає сенсу проводити саміт ЄС-Росія, запланований у Сочі на початок червня. Але повідомлялося раніше, російські чиновники посміялися над санкціями Сполучених Штатів Америки, заявивши, що в них немає грошей за кордоном. Прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк попередив Росію, що Україна жорстко відреагує на спробу Росії силою захопити східні регіони і буде захищатися. Про це Арсеній Яценюк заявив журналістам перед переговорами у Єврокомісії напередодні запланованого на п'ятницю 21 березня підписання політичної частини угоди про асоціацію між Україною та Європейським Союзом. До Києва повернулися дві молоді активістки автомайдану Катерина Будко та Олександра Рязанцева, які були викрадені солдатами у військовій формі Російської Федерації на контрольно-пропускному пункті при в'їзді на територію Криму. На прес-конференції дівчата розповіли про жорстокі тортури і знущання, яких вони дізналися протягом 3 днів полону. За словами активісток, їх тримали у підвалі із залитими кров'ю матрацами. Дівчат ставили на коліна, били по боках, приставляли до стіни, погрожуючи автоматами. Також, із слів активісток, їм пропонували бігти в поле, стаючи живими мішенями. Окрім того, Олександра розповіла, що коли солдати побачили у неї на руці татуювання «Небесна сотня», то почали погрожувати відрубити їй всю руку. Я вам дякую за увагу. Ми зустрінемося з вами наступного тижня. Євромайдан Канада під проводом Конгресу українців Канади провів марш в обороні територіальної цілісності України та обороні Криму. Ми тут на мегамарш в Торонті, де тисячі людей вийшло в підтримку наших братів і сестер в Україні. Отець Сенсіо з нами переведе молитву, а тоді поліція нас буде провадити on one of the lanes of Yonge Street. Ми не йдемо on the sidewalk, ми підемо in the lane. Тож, Господи, поблагослови і українському народові зберегти незалежну, єдину, міцну, суверенну, багату, демократичну державу. Today, we want peace in our country.
And that's why we go to the consulates of every country that promised to support us, to support the integrity of our territory and the peace in our land. And we ask them to show their support and to continue supporting Ukrainians in their fight for a peaceful future. We bring you sincere greetings from our community. We are here to support the Ukrainian nation in its struggle for freedom, independence, and democracy. Our parents and grandparents endured the horrors of war and illegal occupation by Russia. The free world must not let history repeat itself. Today, we gather here to show that international community does not approve of fake referendum which Kremlin imposed on Crimea. We stand united. We stand united for our brothers and sisters in Crimea, and we would like to demonstrate to Moscow that it has no right to simply transfer the Ukrainian region under Russian rule. Сьогодні референдум, який ми не визнаємо, we're not recognizing the referendum that's happening today. All of the communities that are here with us today are not recognizing the referendum. None of the nations that live in Ukraine recognize the referendum. Сьогодні це Крим, а завтра може бути Аляска, завтра може бути Канада і Німеччина та інші країни. Тому ми просимо всі країни світу, підтримуйте нас і разом переможемо. Удзячная вам, што вы праводзіце гэтыя акцыі. На жаль, Беларусь страціла сваю незалежнасць шмат часоў таму. І мы ведаем цану гэтага рэферэндуму. Гэта ўжо было на Беларусі. Калі прыехалі нашы расійскія госці, калі правялі рэферэндум не пытаючыся, і адну ноч беларусы апынуліся неяк як у Беларусі, але ж ужо не ў Беларусі. Мегамарш завершився при російському консулаті. Це, мабуть, найважливіший стоп протесту. We may not share a language, we may not share a border, but we share your pain, we share a history of Soviet occupation, we know what it means to fight for freedom, and we are here to help in every way that we can, and we believe that Ukraine will soon have its destiny, and Putin will have hands off. Our meeting, as well as all our rallies which are running all around the globe today, tomorrow, yesterday, wouldn't change mind of delusional person in Kremlin. And we can't send psychiatrists to Putin or to his minions. What could we do? We could call for Canadian government, the Parliament of Canada, for visa ban, visa restriction for all Russian officials, for all members of Russian Parliament who vote towards invasion into Ukraine, to oppress freedom of speech, freedom of assembly guaranteed by Russian Constitution. To all our friends who have joined us here today, and there are so many more today than ever before, which tells us how serious and how grave the situation is, not only in Crimea, not only in Ukraine, but for the Baltic nations, for the Polish nations, for all neighbors of Russia, because Putin thinks that he can rebuild his evil empire, to which we say, no more empire, no more empire, no more
I want to send a message to Vladimir Putin and the staff of the consulate, who are definitely here somewhere. Right now in front of you here, you have an Estonian standing together with a Russian. Together. Together we're standing here in support and solidarity for Ukraine. Thank you. And with our brothers in Ukraine, brothers and sisters in Ukraine, we are saying, Putin, hands off Ukraine, Putin, hands off the Baltic states. Let us set the record straight. The new Ukrainian government is fighting for a just Ukraine. They are fighting to uphold free speech, whereas Moscow is fighting to stop free speech. There is no Ukrainian versus Russian battle in Ukraine or Crimea. There was no talk of joining Russia and separating until Russian troops arrived in Crimea. Ironic, isn't it? Четверта хвиля в Торонті зорганізувала свою підтримку Майдану мистецьким концертом. Сьогодні у Золотому Леві від 12 до 12 відбувається марафон «Торонто. Героям Майдану». Прошу, розкажіть, будь ласка, детальніше. Ви знаєте, ті події, які відбуваються в Україні, напевно, кожна людина, яка є небайдужа, яка має українську душу, повинна зрозуміти, що відбувається в Україні. Ці події надходять, розвиваються дуже бурхливо. Ми ніколи не очікували, що це може таке все бути в 21 столітті. Мовчиш, заснув ганебно світ, ні, певно, ти поліг кургана, бо ти не зміг вибуть кайдана, як ті невільники раби. Сьогоднішній наш пісенний марафон – це є марафон пам'яті. Пам'яті Небесній Сотні, пам'яті тим молодим хлопцям і дівчатам, яких уже немає серед нас. Цей марафон – це є марафон молитва. Молитва за тих, які на сьогоднішній день перебувають у лікарнях, де лікарі намагаються врятувати їхнє життя. Його святий закон та справедливість піднялись вони рятувати свою неньку Україну, що немов червона калина в зеленому лузі похилилась від надмірного тяжкого горя. Дуже приємно, що тут, в нашому місті Торонті, наша українська громада разом стала, об'єдналася і дала таку велику підтримку Україні до Майдану. Сьогодні ми 4 організації об'єдналися і зробили цей пісенно-музичний марафон для того, щоб зібрати кошти і відправити їх в Україну на лікування тим, хто їх дуже потребує, хто сьогодні є живий. Синьо-жовтий сняг вився на вітрах, але випав із рук твоїх, і здригнувся світ, смерть на злеті від, як багато ти ще не встиг. Олег, ваша спілка УСУМ долучилася до цього марафону тихим аукціоном. Ми від нашої організації вже дали фінансову підтримку для Майдану, а це є кожного окремого персональний вклад. І вона має таку подвійну мету з тим, що з одної сторони люди можуть собі придбати гарні твори до своєї оселі, до свого офісу, а також зробити вкладку на цю благородну акцію. Народ утомлений, холодний та голодний, що встав з колін та голову підняв, хоче рятунку, хоче перемоги,
жити хоче, бо за те повстав. Галино, тут сьогодні багато учасників виступають на сцені, багато людей приходять, також підтримують. У всіх тривожний настрій, ніхто не усміхається, всі переживають, що буде в неділю в Криму і що далі відбудеться, буде в Україні. Сьогодні тут не лише як учасниця, бо ми тут співаємо з Івоною Коваль, і нам допомагає Михайло Романюк, який грає на фортепіані. Ви бачите, який настрій, ви чуєте, які пісні. Тобто ми даємо від себе все, що ми можемо. Сьогодні Наталя Колач перед хвилиною тут співала. Є 30 виконавців. Роман Бутенко з його сестрою Валентиною Бутенко. Їхній батько Михайло Бутенко буде читати вірші, які сам написав. Він каже, я коли почув, як батько прийшов і не зустрівся із сином, побачив вже сина мертвого, він написав вірш про це. Захлинутися на мілі, заповітні яки дозволяють захотіти. Ми маємо список тих людей, які на сьогоднішній день є в лікарнях, і ми будемо їм адресно доставляти через компанію міст. Тобто кур'єр буде приїжджати безпосередньо до цих людей, вони ті гроші отримають, і ми отримаємо від них відповідь, що вони отримали. А скільки ви маєте таких людей на списку? Ми маємо понад 30 осіб, але я думаю, що буде комітет, і ми будемо тоді дивитися, кому і скільки, тому що є люди, які потребують вже операції, і люди, які потребують довгострокового лікування. І так само із цих коштів частина піде для сиріт Небесної Сотні. Коли усі одурені прозріли, коли усі убиті ожили, то небо від прокльонів посиріло, напевно, репнуло від сорому хули. Ми діти роду козацького, Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kohut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. I'd like to welcome you to our event today entitled Experiences of the Revolution. My name is Marta Czurylowicz, and I will be moderating today's discussion. Experiences of the revolution. How was it? It was an emotional roller coaster while I was there, to be honest. It started off as peaceful, happy. Is it what you thought it would be? Well, we came into this very unexpected. I was there on the very first day of the first protest, and I was there from when it turned into, from being about the Euromaidan and joining EU integration to when it became about human rights and human dignity and Відставку Януковича, and so it was quite an experience. I'll tell you that I went over to Ukraine to do a humanitarian aid route with Help Us Help the Children. I've been volunteering with them for 8 years under the direction of Ruslana Zhisnevska. And unfortunately, due to the level of corruption in Ukraine, our shoes were held up at the port of Odessa, which is now controlled by Yanukovych's sons, or was, I don't know who does it now. But, and at the time, we had 3 containers of shoes containing about 35,000 pairs of shoes in total, and they wanted us to bribe them $80,000 per container. Unfortunately, we lost a lot of volunteers, and this Sashko Kapinos, at 29 years old, was standing on the barricade and received a grenade to the head. Sashko was a volunteer with Help Us Help the Children. I spent the whole summer, this summer, in the Karpatsa with him. It's a good job you've done. You're a part of the organizing committee today for this? Yeah, primarily Nestor Sinaiko, Alex Maslay, and the people that are working from our organization. But yeah, we've hopefully going to pack the house today and have some good discussion. Now we're going to do there are 3 speakers. One of them, Anastasia Melnik, is in Ukraine right now, right? So we're going to do this via Skype? We're doing actually 2 people via Skype. It's Anastasia and Mustafa from, he's actually one of the principals in Hromadske TV. Do you remember Uno? Not yet, but he hopefully soon. Yeah, he has to be Canadian first, but we're working on that. But yeah, they're both going to give their perspective from their media roles and how really media helped to shape and change this whole revolution. And it was all
very different experience from what I saw during Orange Revolution, because that was something much more, I don't know, you could see the different spirit there, and people who went on the street, they knew much more about politics, because of course, they knew everything about the association agreement, that was students, young professionals. And after the 30s, when Berkut, our special forces, beaten students, it was something that nobody could ever expect. I'm standing with Mark Marchik of, I guess, the chief cook and bottle washer of Lemon Bucket. Yeah. And now a lecturer, eh? Apparently. Isn't that funny how things work themselves out? How long were you on the Maidan? I was there for about a month, from January 23rd to the 28th of February. I followed all of your posts and everything on Facebook, and they were very informative, and it seems as if you were not so much overwhelmed as surprised at what was going on there and how organized it was? Well, I was definitely overwhelmed. It's an overwhelming place to be in, but I was really shocked at the organization and people that got together and I guess in the name of the fight for human rights, more so than the wanting to be either a part of Europe or not be a part of Russia, but people that generally got together and in any way that they could, whether it was standing guard or making sandwiches or making art, fighting against corrupt government. And I had to spend one night in the tent. So from about 3:30 to 6:30 in the morning, my father is from Brishtiu, and I found a tent with people from Brishtiu, so I spent the night with them, 3 hours. I froze. This part of the body, you're near the pièce, near the stove, you're sweating, your back is freezing. So the next night I was in the medpunt in the hospital at the October Palace, Jotnavi Palace. On January the 22nd, when 3 of our heroes died that day, I was on the rooftop with this crew from CNN, and they were able to get the footage when Berkut, along with the militia, Rozromeli, when they forced back our people, beat them, and the crew was able to document this from the 7th floor, which was unique because most of the footage that went around the world was from ground level. I was there in November from the 18th to December 10th, again from December 31st to January 10th, and then again from February 26th until March 2nd. Now, do you have plans to go back, or are you waiting for things to settle a little? I do have plans to go back, probably sooner than later, in the next month or so. To Kyiv? To Kyiv, yes. Wow, that's something. It's marvelous that someone your age is getting involved. I mean, I find that this whole thing is just uniting Ukrainians all over the world. It's the greatest thing, and every generation, every wave, everybody's coming together, and that was the one thing. And in my presentation this evening, I have a photo that shows on Maidan there's a sign that says "Дякую Майдан, що з'єднав українців." And it's the birth of a nation, isn't it? It is. It was a look of people that were ready to die. People that knew that this fight that is happening is very, very difficult. We're completely outnumbered, completely outtrained, have the worst geographical position, and have been in a situation where this oppression, it's not just this government, it's been, political and economic oppression for decades. I lived in Lviv for a few years, and I go back frequently, and I've never seen something like this. So. Well, are your plans to go back soon? Yeah, I think I'm going to head back in April and stick around for a while and continue, I guess, my correspondence and trying to tell the stories of the ordinary people that are finding themselves in extraordinary circumstances. As you are this afternoon going to be telling your story from there. A lot to tell, a lot to tell. Yeah. The band is doing well?
Band's doing great. We're celebrating our 4-year anniversary tonight at Lee's Palace, and we had a show as well last night. And Think somebody will get you a cake? There was a cake. Was there? It was great. Lemons all over it. Oh, what is that? What's the significance there? Oh God, that's somebody going right outside. Lemons on the lemon bucket cake. Well, listen, all the best. Keep up the great work. Keep up the great work for Ukraine. Keep up the great work musically, because that's for Ukraine too. Of course. And stay Ukrainian, my friend. Дякую. And many times we saw that when brutal force was used against Maidan, how the media was able to stay there and to cover it, to show to other citizens of Ukraine, to other citizens of Kiev, what is going on. And a lot of people came to Maidan and helped those who was staying in Maidan and those who was attacked. So for me, media is breast of this revolution. Where do you think this is all headed? That is a very good question. From what we've seen in the last week and what we think will happen tomorrow, I don't think this is headed to get anywhere better. Seeing what Russia did with Lithuania yesterday in imposing sanctions and blockading a port just means that they're testing the waters to see who is going to flinch first. And I'm confident, optimistic about not having a war, but it looks like it may not be able to be avoided. You know, at the risk of not being politically correct on television, they're idiots, aren't they? The people themselves aren't idiots, but I think there's a couple of idiots who are unfortunately running the show in the Kremlin. And Mr. Putin has surrounded himself by people who don't belong in the power of anything, let alone one of the world's biggest nuclear arsenals. And so, yeah, I think those people need to be put in check, and we need to correct them very quickly. Do you think these sanctions that are being and perhaps will be imposed will have any effect? Do you think Putin cares? I think he maybe doesn't care directly, but I think the people around him do. They have very much invested in foreign places, and if they start losing that, then there may be an issue for him and his friends. March 28th of, I was going to say March 28th of this month, but that'd be sort of redundant, wouldn't it? Yeah, this March there is a 28th. There is. Huge function happening. Introduce yourself, just so that you know who you are, and let us know what's going on. Yeah, I'm Ron Kitschy, and I'm here actually to promote the benefit concert on March 28th at the Living Arts Center. That's a Friday, and they tell me it's a good thing to mention that at least 3 times, Ron. Yeah. So I will repeat it again later. Repeat what? March 28th on Friday, Living Arts Center. That's magnificent. It is, and I can relate to it personally because I was in Ukraine in December and happened to be on the Maidan the day they stormed it, December the 10th, and I walked out of a meeting. We saw the black helmets, and I'll tell you, it kind of chokes me up when I think about it, but there was a sea of black helmets there, and we didn't know what to do, so I started yelling at the soldiers that were there with their shields individually. I won't tell you what I said, but somebody pulled me over the barricades, and it's probably about 2 o'clock in the morning at the Prospilok building. That's the building that was burnt down. And I see these 2 elderly women coming out of the subway, and each of them helping each other up the stairs, because it's a long set of stairs. And I said to them, "What are you doing here?" And they said, "Ми дістали наказ. Ми прийшли боронити Україну. Ми вже старі, ми можемо вмирати." And I saw those people, and I still get choked up. These 2 elderly women, it was after midnight, it's probably closer to 2 o'clock. They came out. When I saw that, and then of course what happened on February the 18th and the 20th, etc., we have to do something for the people. We couldn't sit back, and I feel it everywhere I go. This was our way to contributing, and we really need to sell out 1,315 seat. It's going to be a great show. It's going to be an honor. There's going to be a lot of surprise guests, and it's for the right cause. So I ask everybody, I know it's short notice. How much are tickets? They're going to be $100, $75, and $50, but it's all for a good cause. Box office is 905, 306, 6,000. But I'm sure you're going to have it on your announcement. Come with your own personal teleprompter, I right? I do. So, just in case anyone doesn't know, when is this concert and where? I think the concert, no, I'm certain. It's Friday, March the 28th, Living Arts Center. You can get tickets by phone, in person, or over the internet. It's going to be packed. Taras Chubay, Marika Burmaka, Olha Bohomolets, Vasily Papadyuk, Lemon Bucket Orchestra, the Ukrainian Bandoresta Kapelle are going to be preferring.
The Hamilton Children Choir is going to be performing, and others. It's going to be packed, folks. There'll be surprises. You won't regret it at all, and it's for a wonderful cause. There you go. See you all March there. 28th, Friday. Stay Ukrainian, my friends. Sponsored by Ukrainian Credit Union. Believe it or not, it's Ron Kohut with Stay Ukrainian, my friends. We're Cossack children of history. Що коли йде спонсороване Formula Life? Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя відзеркалює ваше здоров'я. Україномовний тижневик «Хомен України» інформує українську діаспору понад 50 років. Газета Ukrainian Weekly – англійське слово про Україну. Новий шлях – кольоровий тижневик із двомовними матеріалами. Українські вісті – Canada's bi-weekly Ukrainian news. Subscribe today. Call 780-488-3693 for 3 free trial issues. Жителі Торонто та околиць, що самоорганізувалися та вирішили протестувати проти російської військової інтервенції України, з понеділка до п'ятниці від 11:30 до 1:30 біля російського консуляту 175 Bloor Street East в Торонті. Протести будуть тривати, доки російські війська присутні на території України. Ті, хто працює, живе, вчиться, має можливість бути в центрі Торонто, приєднайтесь. Навіть якщо маєте 15 хвилин, приєднайтеся. Приходьте з українською символікою та плакатами. Якщо немає з собою, є обмежена кількість на місці. Слава Україні! Повідомляємо про часи ефіру нашої телепрограми «Контакт» по цілій Канаді. В Онтаріо у суботу 8 вечором. Повтор програми в неділю о годині 1 пополудні. У Альберті нашу програму можна бачити в суботу о годині 1 і повтор в четвер о годині 2 пополудні. В Бритиш-Колумбії перший ефір програми «Контакту» є в неділю о годині 8 рано і повтор в понеділок о годині 12 дня. Запрошуємо вас бути в контакті кожного тижня. Церква Святого Димитрія запрошує вас на весняний показ мод, який відбудеться в неділю 23 березня о 2 годині пополудні. Ціна квитків $25 за особу. Дзвонити до Міс Беррі за телефоном 416 242 92 28. Запрошуємо всіх на гала-концерт в шану 200-ліття з дня народження Тараса Шевченка. Концерт відбудеться в суботу, 23 березня о 2 годині пополудні в Українському культурному центрі за адресою 3277 Douglas-стріт, Вікторія, Британській Колумбії. Євромайдан Канада під проводом Конгресу українців Канади повідомляє, що наступний протест проти насильства Росії в Україні відбудеться в неділю 23 березня в 3 годині під консулятом Російської Федерації в Торонто. Церква Святого Юра запрошує вас на Ukrainian писанка Bingo до свята Пасхи, що відбудеться в середу 26 березня за адресою 4 Augusta Avenue у St. Catharines. Розпис починається о 6:30 вечора. Ціна за вхід $10. Щоб замовити стіл, дзвоніть за номером 905 892 93 59. Програма «Контакт» запрошує всіх на відкриття виставки конкурсу дитячого малюнку «Мій Шевченко» та нагородження переможців. У урочистій частині виступатимуть бандуристи Віктор Мішалов, Наталія Гіль та вокальна група «Дударик». Відкриття 28 березня о 7 годині вечора в галереї «Кунг-фу». Запрошуємо вас відвідати благодійний концерт «Україна та Канада разом». Це благодійний вечір, кошти з якого призначені родинам загиблих та постраждалих на вулицях Майдану та по цілій Україні. В концерті прийматимуть участь більш ніж 100 виконавців, серед яких зірки української та канадської сцен. Так само серед запрошених доктор Ольга Богомолець. Вечір відбудеться в п'ятницю 28 березня о годині 8 вечора в Living Arts Center в Місісага. Щоб придбати квитки, дзвоніть за телефонами на ваших екранах або відвідайте веб-сайт www.livingartscenter.ca. Будь ласка, приєднайтеся до нас в суботу 29 березня о 10 годині ранку в Українсько-канадському осередку опіки, щоб провести третій щорічний День пам'яті для тих людей, чиї життєві шляхи вписані в історію Українсько-канадському осередку опіки. Для дальшої інформації та RSVP прошу телефонуйте Галині Поліщук на номер телефону
725-0844. Відділ Конгресу українців Канади у Віндзорі запрошує українську громаду Віндзора і околиці на святкування 200-річчя з дня народження Тараса Шевченка, що відбувається 30 березня в залі УНО за адресою 1033 Ottawa Street, Windsor, Ontario. Шкільна рада Конгресу українців Канади запрошує вас на концерт у пошану Тараса Шевченка, який відбувається 30 березня о 2:30 пополудні в пластовій домівці імені Гуцуляків за адресою 516 The Kingsway. Запрошуємо вас на святкування 200-ліття Тараса Шевченка, яке відбудеться в неділю 30 березня о 3 годині в Bishop Ryan Secondary School. Адреса 1824 Rymel Road East в Гамільтоні. Ціна квитків $20 за особу, студентам та школярам $10, дітям безкоштовно. Пані Марія Антонів запрошує всіх на відкриття її власної виставки під назвою «З подихом багатьох квітів». Виставка проходитиме з 30 березня по 31 травня в приміщенні Інституту Святого Володимира за адресою 620 Спадайна Авеню. Чоловічий клуб Святого Йосифа запрошує вас на весняну забаву в суботу 26 квітня за адресою 300 River Oaks Boulevard East в Оквілі. Вечір розпочнеться о 6 годині. Ціна квитків $75 за особу. Наступний фільм українського фестивалю четвер 3 квітня. Татарський фільм «Гайтарма. History of a Nation». This week, Muppets Most Wanted. Mr. Peabody and Sherman. Need for Speed. Divergent. Humber Cinema – це громадський кінотеатр. 2442 Bloor Street West в Торонті. Що коли іде спонсороване Formula Life. Клініка Ліліани Дудки розглядає проблеми шкіри. Ваше обличчя віддзеркалює ваше здоров'я. От і закінчилася наша сьогоднішня передача. Дякуємо, що ви сьогодні провели цю годину разом з нами. В наступних програмах надалі слідкуватимемо і аналізуватимемо хід подій та змін в Україні. Може, побачимося на Шевченківському концерті. До наступного тижня я ваша ведуча Марта Czurylowicz. На все добре!
Сьогодні вперше наслідком численних прохань багатьох глядачів подавати новини з України англійською мовою, ведуча телеканалу Еспресо ТВ з України Анастасія Мельник представить першу серію підсумкових новин з України.